новинами з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Пошуково-рятувальна операція у Дніпрі завершена. Вона тривала майже 3 доби. Ворожа атака по багатоповерхівці забрала життя 45 людей. З них 6 – діти. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. 15 тіл загиблих залишаються неідентифікованими. Безвісти зниклими залишаються 20 осіб. З них 4 – дітей. Окупанти по Дніпру, ймовірніше, вдарили великою протикорабельною ракетою. Йдеться про неточну ракету Х-22. Цю інформацію підтверджує британська розвідка. У Міністерстві оборони Великої Британії заявили, що її рашисти випустили із бомбардувальника Ту-22М3. У розвідці наголосили, що ці ракети відомі своєю неточністю при використанні проти наземних цілей. В дитячій лікарні залишається 4 дітей, які постраждали через російську ракетну атаку. Також медики Дніпра продовжують лікарювати 23 дорослих пацієнтів. У поранених черепно-мозкові травми, мінно-вибухові та осколкові поранення, переломи. Фізичний стан постраждалих поступово нормалізується, водночас з відновленням психологічного здоров'я все складніше. Багатьом знадобиться допомога фахівців, говорять медики. Одна з дивовижних історій порятунку в нашому наступному сюжеті. На цих кадрах пані Людмила. Жінка дивом вижила після удару російської ракети. Кілька годин, поки її зняли рятувальники, лежала на маленькому шматку стіни, що залишився від її квартири, придавлена плитою, і намагалася подати знак рушником. Я нічого не чула, відчула зразу великий сильний удар. Мабуть, втратила свідомість, бо відкрила очі, то висіла на козирку на маленькому. На 9-му поверсі було дуже страшно, звісно. Я подивилася, що в мене дві ноги придавлені. Я почала витягувати одну ногу потихеньку, мені вдалося, а друга була так придавлена, що витягти не мала. Ну, я бачила, що приїхали спасателі, і я вже так подумала, раз я жива, значить мене спасуть. У жінки поранені голова та обличчя, а також травма ноги. Спостраждали у лікарні постійно хтось із рідних. Зараз чергує онука. Була у себе вдома разом з дитиною та чоловіком. Ми почули сильний вибух. Потім побачили в соцмережі, що написали, що це район, де живе наша бабуся. Туди одразу поїхали мої батьки, батьки чоловіка. І почали шукати. Навідав пані Людмилу і син Максим. Чоловік нині боронить країну на одному з найгарячіших напрямків – під Бахмутом. Я переживала за його, він переживає за мене. Обійняв, сказав: мама, ти дуже щаслива. Тобі так повезло, що ти стала жива. До однієї з лікарень Дніпра після ракетного удару по багатоповерхівці доправили 32 людини. Троє були у вкрай важкому стані. Поранення були несумісні з життям, кажуть медики. Вони померли впродовж години. Зараз на лікуванні ще 19 постраждалих. Важкі поранення, черепно-мозкові травми, травма грудної клітини, черевної порожнини, травми кінцівок, обломки, уламки бетону, уламки металу, скла – все доставали з цих пацієнтів. На жаль, це велика трагедія, і наше завдання з нею впоратись, врятувати ті життя. Дівчину 19 років готуємо до направлення до лікування за кордон, до Польщі. Лікарюють медики 27-річну Катерину, яку доправили до них з сильним переохолодженням. Вона провела на морозі під завалами майже добу в топі та легінсах. Температура її тіла була 31 градус. Нині її фізичний стан стабілізувався, але психологічний – важкий. Так само, як і 23-річної Насті. Дівчина дивом вижила, але її батьки загинули. Психологи кажуть, усвідомити таке і пережити важко. Особливо тим, хто втратив близьких і постраждав сам. Таким людям просто необхідно відновити відчуття, що їхнє життя триває. Воно було до трагедії, є зараз і буде після. І якнайперше постраждалі мають проговорити свою історію. І не один раз. Цю історію як певний такий наратив, який має початок, середину і кінець. Важливо, щоб було, ну, ніби як зав'язка у цієї історії, сама травматична ситуація, і потім, щоб вона завершилася нашій психіці, для того, щоб цю травму
перетравити, ніби упакувати її. Пережити гостру психологічну шокову травму і отямитися дуже нелегко, говорять фахівці. Біль, лють, розпач – це неможливо, це сон. Те, що люди зараз переживають – це нормальна реакція на ненормальні умови, в яких вони опинилися. Тому психіка намагається відгородитися від реальності, аби захиститися. Я взагалі не розумію, як можна таке твориться. Просто нелюдські поступки якісь, ненависть якась, злоба. Як так можна поступати з людьми? Ну як? Як взагалі людина може так поступати? У мене це не вкладається в голові. Це таке варварство. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Герої серед нас. Дніпрянин Юрій Васецький врятував хлопчика з-під завалів будинку, куди днями прилетіла ворожа ракета. Чоловік – колишній тренер з боксу 12-річного Ростислава. Він був якраз неподалік та одним з перших прибув на місце вибуху. Каже, здираючись на поверхи самотужки, не думав за власну безпеку. Сподівався, що зможе комусь допомогти. І допоміг. Окрім Ростислава, з другого поверху зруйнованого будинку врятував жінку з дитиною. Діяв виключно на якихось природних інстинктах та адреналіну. Забравшись туди, стояли стовп пилюки, тобто стіни, перестінки. Вони підняли шар пилюки, там вже кричав. Я навіть не пам'ятаю, що кричав. Звав Ростика. Ну і так вийшло, що ніша, частина кухні, перестінок, вони впали і зробили такий трикутний бар'єрчик, звідки льо вискочив Ростик. Коли я побачив, що він не ускорений, та ще й в наплічнику, думаю, ну все, цей пацан не пропаде. В момент прильоту, згадує хлопчик, перебував на своїй кухні на третьому поверсі. Ростислав зазначає, його врятував TikTok, бо затримав та не дав вийти на сходовий майданчик будинку, де хлопець міг загинути. Врятовані мешканці безмежно вдячні герою за порятунок життя. Він досить гучно кричав в слухавку. Я не могла розібрати його слів. Коли я зрозуміла вікна, скло, мама, що робити? Я скерувала його до ліфту, сказала, щоб він там сів, зігнувся і чекав порятунку. І кажу, ні в якому разі не виходь на сходини, бо там скло і так далі. Кажу, не виходь на сходини ні в якому разі. Останнє, що я від нього почула, мама, сходин немає. Тоді я зрозуміла, що це прямий ракетний приліт. Я нічого, чесно кажучи, не побачив. Лише коли мене виводили, я тільки побачив, що все було в пеплі, все осіло вже. Нічого, тобто я лише побачив, що дуже багато покрилося пеплом, і все, квартира зруйнована, дверей немає. Я йому дуже дякую за порятунок мого життя, тому що ніхто не знає, що могло трапитись, якби він мене не дістав, якби він не був поруч. У Дніпрі попрощалися з Михайлом Кореновським – український боксер, заслужений тренер України з боксу, головний тренер збірної Дніпропетровської області. Чоловік та батько – двох дітей. Його 14 січня вбила російська ракета. Провести Михайла в останню путь прийшли сотні дніпрян – колеги, учні, друзі. Яким був та які спогади після себе залишив – в наступному сюжеті. Сотні людей з самого ранку сходяться до Інституту фізкультури, щоб попрощатися з заслуженим тренером України з боксу Михайлом Кореновським. Михайло Кореновський присвятив своє життя спорту, був старшим тренером збірної Дніпропетровської області. Займався і з єдиною українкою в UFC Мариною Мороз, яка наразі живе та виступає в США. Сотні вихованців прийшли проститися із улюбленим тренером. Моє таке знайомство з ним було. Я зайшов в зал, я важив 48 кілограмів, він на мене подивився і каже, от ти будеш чемпіоном світу в 49 кілограмів. Він вкладував в своїх вихованців абсолютно все, і душу, і фінанси, і, ну, тобто він віддавав себе своїй справі повністю. Всі нагороди, всі кубки, всі дипломи, які в мене є, це суто його заслуга. Ми з ним завжди їздили на, ну, на соревнування вместе, на спарринги. Или к нам приїжджали, він нас всіх підтримував.
Михайло пропрацював тренером близько 10 років. Останнє тренування провів якраз у ранок суботи. Він був замечательним тренером. В детской юношеской спортивной школе он был старшим тренером по боксу. Его очень уважали, его ценили. У него много воспитанников, которые показывали высокий результат и для школы, и для города, и для области, для нашей страны. Нам очень тяжело. Це для нас дуже велика втрата. Зі скорботою та теплом в серці згадують Михайла і друзі. Сергій познайомився з чоловіком більше 20 років тому. Вони займалися у одного тренера. Після ще довго працювали пліч-о-пліч. Наша з ним остання зустріч на Новий рік, 30 декабря. Він одяг костюм Деда Мороза. У мене син маленький, 3 годика. Прийшов, поздравив, ми посиділи, ми мило час пообщались, так, взагалі по душам. Це потім, уходя, мы с ним обнялись, а то, кого никогда раньше не делал, меня поцеловал, в лоб поцеловал меня. Ну, это как бы так, как будто как простился. 14 січня після ранкових змагань тренер піднявся до квартири. Його родина чекала на дворі. У момент вибуху вони гуляли. Тато збирався вийти до них, не встиг. Без батька залишилися дві дівчинки, без чоловіка – дружина Ольга. Помаранчева кухня, яблука на столі, однієї стіни немає. Фото із квартири у зруйнованому будинку облетіло весь світ. На цьому відео ще донедавна щаслива сім'я святкувала день народження. На тій самій кухні. Нині від квартири залишилась лише вона. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Свою ненависть, розпач та біль виклали на папері українські митці. Художники зобразили багатоповерхівку та один з під'їздів, який повністю склався від вибуху. У тому під'їзді душі мільйонів українців. Митці також зобразили і кровожерливого Путіна, який нищить людські душі. Деякі ілюструють трагедію у вигляді янгола, що тримає свічку над завалами, або ж людини, чиє серце розбите, як і будинок. Того дня померти могли і ми. У Дніпрі мешканці будинку, в який влучила вбивча російська ракета, влаштували акцію. Із синьо-жовтими прапорами на плечах та плакатами у руках закликали світ надати Україні більше систем ППО та далекобійні ракети, аби мати змогу запобігти таким жахливим трагедіям у майбутньому. До акції долучились і люди з сусідніх будинків. Відтак спільними зусиллями прагнуть привернути увагу закордонних ЗМІ та політиків. Нам не байдуже, що ми, як громадяни цього міста, в якому сталася така трагедія, бажаємо рішучих дій від наших західних партнерів, також всіх, хто нам допомагає. Ми хочемо вимагати, щоб наше небо закрили і предоставили нам далекобійні ракети, які можуть розфігачити вщент в будь-який аеродром у Росії. Моя одногрупниця постраждала, вона лишилася своєї домівки. Наша стоматолог сімейна також постраждала, вона загинула. І залишилась родина без матері. Вона чудова людина. І в котрий раз ми закликаємо нам допомогти. Від кривавого терору рашистів оговтатися не може і Кривий Ріг. Агресор поцілив по мирним. Ворожа ракета понівечила понад 60 будинків, школи та дитячі садки. Замість донедавна затишних осель – купи брухту з бетону, дерева та цегли. У тих, кому пощастило більше, вибиті вікна, знесені дахи, покручені металеві паркани. Звалища з уламків розбирають вже кілька діб. Як криворіжці відновлюються після ракетного удару – далі в сюжеті. Секунда, повилітали всі вікна, внутрікомнатні двері, дах зірвало, постраждав сусід, вибігли на вулицю, ну, хто чи є, хто живий, спитати. Постраждав сусід, на жаль, помер хлопець. Сусіду пана Сергія було 33 роки. У день прильоту чоловік приїхав до родини, та додому вже не повернувся. Помер від осколкових поранень. Він живе окремо,
Приїхав провідати батьків, і оце таке трапилося. А у пані Валентини сьогодні вдома був 15-річний онук. Вибух пролунав 100 метрах від їхнього будинку. Онук каже: бабушка, це не за домом, це, каже, отут впереді. І каже: такий здоровий огнений шар я побачив. А що ти робив, Артем? Каже: а я накрився ковдрою, щоб не летіли осколки. Руйнування масштабні, говорить пані Валентина. 4 вікна, в общем итоге, тріщини по дому, тріщина на гаражу, повело ворота на гаражу. Стіна така штукатурна на літній кухні, вона так начебто так злизана. Російська ракета пошкодила понад 6 десятків криворізьких осель. Завали розбирають гуртом. У нагоді стають і вільні руки, і спеціальна техніка. Не залишають місцевих один на один з бідою і волонтери. Ми будемо надавати кеш-гранти стабілізаційної грошової допомоги на домогосподарство. Також в нас тут ми будемо надавати гранти на опалювальні матеріали для людей, в яких є пічки, ну там груби, та для того, щоб вони могли грітися хоч чимось. Це є гранти цільові на ремонт пошкодженого житла. Постраждалим допомагатиме й місто. Вже прийняли 84 заявки на матеріальну допомогу з міського бюджету. Розмір допомоги залежатиме від завданих ракетою збитків. Відновлювані роботи тривають. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».Тримайте телефони і павербанки зарядженими та майте під рукою ліхтарики та свічки. 17 січня на Дніпропетровщині графіки стабілізаційних відключень не діють, бо сьогодні у Дніпрі та Дніпропетровській області знов екстрені відключення світла. Про це повідомляють в ДТЕК. Енергетики кажуть, це необхідний крок, щоб збалансувати енергосистему та уникнути аварій на обладнанні. У разі необхідності підзарядити гаджети або випити гарячого чаю можна у пунктах незламності. Їх по області понад 400. Світла немає, зате є генератори, інвектори та акумулятори. У Кам'янському підприємці пристосовуються до нових реалій. Бізнес, попри відключення електроенергії, тримає економіку країни та забезпечує робочі місця. Навіть коли ворог залишає нас у темряві, кав'ярні готують запашну каву, магазини допомагають створювати затишок в оселях та дарують тепло. Який він? Бізнес на генераторах у наступному сюжеті. Світло зникло, але кава буде. Ця кав'ярня, що на лівому березі Кам'янського, відкрилась у березні. Працювати що тоді, що зараз, ще той виклик, ділиться власниця Ганна. Та шлях перемоги – працювати. Тому й придбали потужний генератор. Намагаємося зберегти і робочі місця. Звісно, про якісь прибутки ми зараз не говоримо, бо все ж таки генератор потрібно заправляти. Година роботи – це десь 3 літра палива, 150 гривень – це тільки година роботи. А працюємо, як ж кажу, буває і добу працюємо. Не зупиняє відключення світла і роботу магазинів електроприладів. Якщо ваша крамниця не потребує десь великих потужностей, то на генераторі працювати незручно. Ми прийшли к тому, що у нас є адаптера, ми підключаємо акумуляторами, звичайний автомобільний акумулятор, підключаємось адаптером і включаємо світло. У темряві не вантажить і інтернет, але у терміналі, ділиться Роман, є спеціальна функція, що накопичує чеки, а коли мережа з'являється, передає звітність до податкової. Коли немає світла, нам трохи складніше працювати, тому що дівчатам потрібно все це писати, перераховувати декілька разів, щоб все вірно було, чеки правильні були. А світло так, LED-ленту кинули від 0,02 акумулятора, 100 мА-годин. Ну і вистачає, можна не заряджати на декілька днів. А для своєї бригади монтажників керівник Дмитро купив перфоратори і теплові пушки на акумуляторах. Тепер виїзд у будь-який район Дніпропетровщини без логістичних збитків. Коригуємо, тобто, як там, якщо можна щось зробити акумуляторами, робимо. Якщо вже на один день потрібно, то що генератор теж така штука, що не в сумочці не понесеш, там 50 кілограм тяжко. Якось так. Тобто, ну, і вони все беруть з собою. У них все це є, укомплектовані, що на об'єкті пропало світло, вони можуть працювати, можуть далі працювати. Ми приймаємо позицію, що треба працювати, треба жити, щоб заряджати економіку, щоб це колесо оберталося. Тому що, ну, ми всі зв'язані, наші працівники,
постачальники. Кожен з кам'янських підприємців забезпечує роботою та зарплатнею щонайменше 5 людей. Разом допомагають і армії, передають автівки, амуніцію та провізію. Лада Донець, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Крали у військових. Державне бюро розслідувань спільно з поліцією Дніпропетровщини та Департаментом військової контррозвідки СБУ блокувало масштабну схему розкрадання продуктів харчування, призначених для ЗСУ. За даними слідчих, одне із приватних підприємств займалося постачанням товарів у понад 45 військових частин. За півроку війни воно отримало військових підрядів на понад 2 мільярди гривень. Однак не всі продукти доправляли нашим захисникам. У документах підприємці вказували одну кількість продуктів, а до військових частин надсилали зовсім інші об'єми. Залишок перепродували через мережу посередників. Наразі одному з представників фірми повідомили про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Досудове розслідування триває. Під час масштабної спецоперації ДБР провело майже 70 обшуків. В результаті вилучено більше 30 тисяч банок тушкованої продукції вагою понад 7 тонн, яка вже була готова для перепродажу. А також майже 4 мільйони гривень в різній валюті, ймовірно, отриманих злочинним шляхом. Вилучені продукти будуть передані військовим. Також з метою відшкодування збитків вилучені десятки автомобілів, на яких перевозили крадені продукти, а також чорнова документація, яка підтверджує протиправну діяльність. У Дніпрі ремонтують контактну мережу, що була пошкоджена через ракетний удар. Вона живила тролейбусні маршрути. До трагедії цією ділянкою курсували технічні рейси тролейбус номер 6. Комунальники вже замінили 200 метрів контактної мережі, а ще 800 метрів відремонтували. Ракетний удар також пошкодив транспортну зупинку. Вибухова хвиля вщент знищила світлофорний об'єкт. Він потребує повної заміни. Наразі співробітники проводять демонтаж конструкції. Наразі контактна мережа без напруги. Це зроблено задля безпеки людей, які працюють тут наразі, задля безпеки вишок, які тут можуть підійматися для розбору завалів. А вже потім, коли нам нададуть дозвіл на рух, ми відновимо рух 6-го маршруту тролейбуса, який курсує з площі Соборної на житломасив Придніпровський, цією ділянкою. Наразі 6-й маршрут курсує через проспект Героїв та провулок Добровольців. Навчаються рятувати. У Дніпрі півсотні співробітників метрополітену освоюють ази екстреної домедичної допомоги, аби у випадку ракетних атак зуміти надати її постраждалим до прибуття лікарів. Такі курси для метрополітенівців проводять їхні колеги, які отримали досвід від волонтерів Міжнародного медичного корпусу. Співробітники підземки зауважують, в умовах воєнного стану метрополітен є найбезпечнішим укриттям, тому набуті навички можуть стати у нагоді. Навчають, зокрема, як відрізняти види кров кровотечі, аби вміли її зупиняти різними методами – джгутами, турнікетами та іншими підручними засобами. Також, як правильно накладати шини при переламі кісток та інше. Вміли проводити серцево-легеневу недостатню реанімацію при зупинці серця. А також наші, як кажуть, слухачі повинні доносити цю інформацію до своїх рідних. Пам'ятаю такий випадок, коли на будівництві людина попала під напругу. 380 вольт взяла за кабель і судомий не може розжати руки, не може пальці розжати. Вона на очах у нас, всі розтерялися і не можуть нічого зробити. Паніка. Ну, людина знайшлася, яка схватила за одежу, відірвала людину і таким чином спасли життя робітнику. А після того приступили до реанімації. І от навички, завдяки тому, що людина знала ці навички, ми спасли людину. Запустити можна онлайн зі смартфона, а її система автоматики – одна з найкращих в Україні. Це про резервну котельню Дніпра, де ще 2 роки тому були голі стіни. Теплопункт збудували півстоліття тому, проте за 15 років він зупинився. У 2021-му там зробили капітальний ремонт і встановили найсучасніше обладнання, що дистанційно контролює та управляє процесом подачі тепла на один із житлових масивів Дніпра. Крім того, в котельні реконструкції
реконструювали дільницю магістральної теплової мережі, електричні мережі та збудували новий газопровід. Наразі котельня в запасі, проте вона повністю готова миттєво включитися в роботу у разі критичної ситуації. У нас встановлено саме сучасне обладнання насосне. Котельня повністю автоматизована. Эта котельная по состоянию на сегодняшний день является резервной. То есть мы ее не запускаем, она у нас находится в рабочем состоянии, но при необходимости, если вдруг, не дай бог, что-то произойдет, она дистанционно запускается даже при помощи мобильного телефона. Всей этой котельной управляет два человека. Готова працювати 24/7 на дорогах Дніпра і снігоприбиральна техніка. У міськраді кажуть, є стратегічний запас палива, гуми для машин, придбали піщано-сольову суміш. До роботи у зимовий період готові 207 одиниць спецтехніки, посипально-снігоочисна техніка, навантажувачі, самоскиди для вивозу снігу. З неприємного лише одне. Через зруйноване росіянами підприємство в Соледарі сіль торік довелось закупити в Румунії. Через це її вартість зросла майже у 12 разів. На цьому я з вами прощаюся. Тримаємося разом, допомагаємо, кому зараз підтримка вкрай необхідна. Ми – мужня країна, Україна.